Дякую, що не перемагаєте канал Європейського міста. Це програма «Київ Лайф». Ми продовжуємо. Власне, в першому блоці підбивали підсумок роботи парламенту. Було багато дзвінків від вас. Сподіваюся на активність і в цьому блоці. Отже, за підсумками 2017 року обсяг продажів активів банків, активів державних і комунальних підприємств через Прозоро продажі склав майже 5 мільярдів гривень. Окрім реалізації майна збанкрутілих банків від фонду гарантування вкладів, почали продавати та здавати в оренду об'єкти нерухомості державних та комунальних підприємств в більше ніж 15 областях України. Плани на 2018. Повний розпродаж активів десятків банків банкрутів, запуск малої приватизації разом із Фондом державного майна України, заведення лотів Укрзалізниці, інших великих держпідприємств, а також приєднання до системи всіх областей країни. Утім, останнім часом активно обговорюють і певні ризики для функціонування Прозоро. Все через ухвалений законопроект у першому читанні «Купуй українське», котрий називають вбивчим для системи. Про це не тільки будемо говорити з нашими поважними гостями. Отже, сьогодні у нас у студії Андрій Мотовиловець, виконавчий директор проєкту «Прозоро Сейл». Доброго вечора. Доброго вечора. А також Катерина Цибенко, керівник напрямку «Прозорі міста» в Transparency International Україна. Мої вітання. Шановні глядачі, долучайтеся до нашого обговорення 223-0971. У вас є можливість поставити запитання, висловити свої думки. Тож будемо чекати на ваші дзвінки. Телефон традиційно на екрані. Хотілося б, вже підбиваємо підсумок 2017 року, певні цифри озвучив. Хотілося почути від вас детальніше, що ж дійсно вдалося, з якими досягненнями закінчуємо цей рік. Прошу, будь ласка. Дійсно, за 2017 рік наша система знаходиться в пілоті. Прозоро Сейл – це продовження системи Прозоро, це Прозоро – продовження реформи неуспішної країни. Ми – проєкт, який продає державне майно. Першим нашим замовником і замовником реформи був фонд гарантування вкладів. Після очищення банківської системи він отримав управління активів на 650 мільярдів гривень. І постало питання, як Прозоро підзвітно продати ці активи. Це було замовлення на те, щоб система Прозоро може розвиватися. І був реалізований проект Прозоро Сейл. На зараз наш результат – майже 5 мільярдів продажу. До нас приєдналося дуже багато державних підприємств, банки, банкрути. Ми єдина система, що продає активи банків, що збанкрутіли. До нас приєдналось місто Київ, до нас приєдналось, наприклад, Київський метрополітен, ми продавали вагони. До нас зараз в нашій системі є новорічні ярмарки, які проводять в місті Києві, і це дуже гарний крок, який робить місто на користь бізнесменів, на користь киян. Місто стає краще, підзвітнішим і прозорішим. Щодо алгоритму самого продажу, вже я згадую, ви згадали про банки. Яким чином все відбувається? І, до речі, хто купував, власне? Про алгоритм розкажіть трішки детальніше, будь ласка. Лот потрапляє в систему, визначається ціна, визначається дата аукціону. На дату аукціону розпочинається аукціонне підвищення ціни. У нас відмінність від системи Прозоро закупівлі. Якщо закупівлі – це падіння ціни, то для нас це підняття ціни. Три раунди підняття ціни. Кінець, протокол та отримання справедливої ціни за лот. З Прозоро продаж будь-якого майна. Ми кажемо про оренду, ми кажемо про нерухомість, ми кажемо про землю, ми кажемо про права на кредити. Пані Катерино, хотілося від вас почути думку стосовно роботи Прозоро, тому що часто теж можна в ЗМІ знайти багато і критики стосовно прозорості, даруйте за тавтологію Прозоро. Чому виникають? Чи є підстави для такої критики? Прошу, будь ласка. Ну, Прозоро – це, власне, є одним з, ви правильно сказали, великим елементом прозорості, якою б це тавтології це не було. І я б хотіла, власне, про цю прозорість поговорити, тому що так, як відбувається зараз децентралізація, то прозорість є дуже важливою. Прозорість не є, якщо висока прозорість, не обов'язково мало корупції. Просто коли прозорість, цю корупцію видно, і коли всі активісти її бачать, і влада, ну, в принципі, всі бажаючі її бачать, вони на неї можуть звернути увагу і з нею боротися. І, власне, підвищення прозорості, в тому числі за допомогою Прозоро продажі і Прозоро, є таким тим кроком, який приведе нашу країну дуже поступово до зменшення корупції. І, власне, я керую напрямком «Прозорі міста», і ми, наша мета, така глобальна мета нашого напрямку – це зробити так, щоб міста в Україні стали прозорішими. І
ми зробили рейтинг прозорості, в нього входить також і те, як міста користуються прозоро. І це, власне, тут можна цей рейтинг подивитися. Власне, ось, я покажу. А ви розповідайте. Отже, рейтинг прозорості 100 найбільших міст України. І у нас, так, зараз я знайду. Так. Ага, о, так тут досить таки багато. Зараз покажу, так, поки нашим глядачам. Київ у нас на 5-му місці по прозорості, а на 1-му місці в нас вийшов Львів із показником близько 60 балів, Києва трошки більше 50, тобто трохи більше половини. Така собі напівпрозорість, на жаль, наших усіх міст. І чим прозорішими міста ставатимуть, тим, як я сказала раніше, буде поступово зменшуватися в них корупція. І саме для цього, саме в цьому напрямку наша частина роботи і будується. Ми побудували містам рекомендації, як вони можуть ставати прозорішими, і ці міста, і ці рекомендації, вони як для міськрад, так і для активістів. Що вони можуть робити, щоб міста ставали прозорішими? Власне, одним з елементів, те, що ми рекомендуємо всі міста впровадити, це прозоропродажі. І вже досить багато міст, ну, пан Андрій далі скаже, що досить багато міст приєдналось до цієї системи, і завдяки цьому відбувається цей шлях до прозорості. Неодноразово про прозоро говорять засоби масової інформації. Що про прозоро має знати пересічний українець насамперед? Адже це фактично було певним чином і українське таке ноу-хау. За час загалом функціонування, яка еволюція відбулася, і доводиться змінювати все нове, доводиться певним чином коригувати? Тому що, можливо, якісь певні запобіжники, аби не було певних недорозумінь. Прошу, будь ласка. Систему Прозора змінила наступне. Ми розповіли Україні, скільки закуповує держава, державне підприємство. Зараз ми показуємо, яким майном володіє держава, як вона їм управляє і як вона може її продавати. Система Прозора надала можливість через закупівлю заробляти кошти і побачити, що держава може бути надійним партнером. Що держава може бути партнером в бізнесі і що у держави можна купувати майно. По-друге, це прозорість. Всі учасники ви можете бачити. Ви можете бачити, хто купує будь-який актив, або хто приймає участь в закупівлі, скільки учасників, хто дав яку пропозицію, як зменшувала ціна або збільшувала ціна. Це досить дуже важливо, бо держава – це кожен з нас, і майно, яким володіє держава, це також майно кожного громадянина. По-друге, це вплив на державу. Шановні, дуже багато функцій є на державі, і гарні справи треба робити, якщо в тебе є бюджет. І ми є система, яка наповнює бюджет. Збільшує її шляхом продажу, шляхом реалізації майна, передачі його в оренду або в продаж, в підприємницькі руки, в руки бізнесу. Пані Катерино, Київ – флагман, ну, в багатьох, звичайно, сферах. Як щодо прозорості і, власне, щодо самого Прозоро? В цьому рейтингу де у нас столиця і, власне, які процеси відбуваються? Ну, ось в нас є… Ми рейтингували міста взагалі за 13 сферами, і є в нас така сфера закупівлі, в якій ми перевіряли те, як активно місто користується Прозоро та іншими елементами щодо закупівлі. І також комунальне майно. Там ми перевіряли, власне, як користується системою прозоропродажі. І по закупівлях, ну, Київ зайняв трохи більше половини балів. Всього максимум там було 7 балів. Але, от наскільки я знаю, наскільки нам міста повідомляють, вони беруть до уваги наші рекомендації і поступово їх впроваджують. Ну, от щодо Прозоро, то в нас є там такі питання, чи були там регламенти щодо допорогових торгів, чи вони користуються Дозоро. Це такий портал Дозоро.орг, де можна ознайомитися зі скаргами та всякими відгуками на закупівлі, які відбулися. Тобто це корисний інструмент як для звичайних громадян, так і для активістів і для журналістів. І там всі можуть їх залишати, ці скарги, потім ці скарги аналізуються і навіть можуть там
на основі цих скарг певні прийняти рішення щодо зміни закупівлі. А щодо Прозоро продажі, в нас є такий показник, чи користувалося місто системою і чи виставляло воно хоча б один лот, хоча б один раз воно продавало через систему Прозоро продажі. Тому що є такі міста, наскільки я знаю, що вони доєднуються до системи Прозоро продажі, вони кажуть, що будуть продавати, але вони не виставляють чомусь лотів. І, власне, ну, проєкт, яким керує пан Андрій Мотовиловець, вони на те спрямовані, щоб міста активніше продавали через цю систему, адже це дозволяє підвищити, більше заробити і скоростю продати те майно, яке більше може бути непотрібне. Угу. Отже, чи приносить Прозоро реальну користь і чи економить державні кошти, дізнавалася наша журналістка Лариса Зубенко. Прозоро. Дійсно, прозоре чи не зовсім? Електронна система державних закупівель діє в Україні з 2015 року. Та чи виконує інтернет-майданчик всі свої головні функції? Експерти кажуть, прозоро – це приклад сучасного механізму, який представляє нову модель контролю за закупівлями. Гасло «все повинно бути відоме всім, чим керується прозоро». Вона реалізується, скажімо, через громадську ініціативу з одного боку, з іншого боку, через розуміння управлінцями необхідності переходу на об'єктивні форми управління. Прозоро є суто українською моделлю. Авторські права на неї передані народу України, згідно з меморандумом про відмову від авторських прав. Експерти називають безперечні переваги створення електронних закупівель. Система, безперечно, дає можливість значно покращити якість державних закупівель. Причому це стосується не просто державних закупівель, а і бюджетних, а й закупівлі державних підприємств. А в деяких випадках навіть комерційні установи великі теж підключаються до цієї системи. Я вважаю, що це один із найбільших здобутків насправді, скажімо, реформ сучасних і сучасного управління. Тобто в цьому сенсі ми дуже наблизилися, навіть випередили багато цивілізованих країн. Дуже важливо, що прозоро, найголовніше, випрозорює результат. Тобто з цим результатом потім можна боротися, принаймні боротися за громадську думку і формувати певну атмосферу нетерпимості до шахрайства. Та незважаючи на перехід на електронний документообіг та повну звітність керівництва Прозоро, в учасників тендеру залишилася можливість обходити певні правила. В Прозоро є кілька лазівок, одна з них – це так звані технічні умови, на яких і всі підписаються. Тобто той, хто формує технічні умови на тендер, може за необхідності інформувати, скажімо, спеціальних людей, які націлені на перемогу. Штучні учасники закупівель, коли начебто закупівлю конкурентна, але при цьому щось виявляється, що вони взаємопов'язані і так далі. Зрозуміло, що за таких обставин може бути ситуація, коли система дає збої. І я навіть не готовий сказати, чи можна цьому запобігти вже на 100%. Експерти кажуть, попри іноді явні факти шахрайства під час проведення тендерів в електронній системі «Прозоро», нововведення дає позитивні зрушення. Перший рік діяльності «Прозоро» – 5 мільярдів скорочення витрат, тобто економії для державного бюджету. Загалом, наскільки мені відомо, вже це досягнення економії перевищило 50 мільярдів за час існування. Лише впродовж цього року в електронній системі «Прозоро» було здійснено понад 120 тисяч торгів. Лариса Зубенко, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Ось експерти в сюжеті, і пан Цибулько, і пан Кушнірук, висловили свої думки, власне, і позитив був. І ось, але хотілося б, щоб ви пояснили стосовно певних викликів, називаємо це так, для системи, так, про які говорили наші експерти, що все-таки якісь шляхи певним чином обійти прозорість, власне, є. Чи так це насправді, і які існують запобіжники? Чи вдосконалюється сама система, хто цим займається? Прошу.
Я вважаю, що 2 роки тому ми не знали навіть, що купує держава, як вона купує. Зараз те, що робить держава, ми можемо побачити. Дійсно, в технічних завданнях ви можете прописати якусь раду або прописати під когось. Є закон України про публічні закупівлі. Шановні учасники, ви маєте право звернутися в антимонопольний комітет, який зараз показує приклад роботи з прозорості і впливу на систему. Це є партнер системи, це є запобіжник, який розглядає скарги, тому зможе надати зобов'язання замовнику змінити. Є система Дозоро. Ви можете понадати скаргу туди, і громадські активісти можуть рекомендувати замовнику щось змінити. Ви можете це побачити, наприклад, якщо будь-який керівник державного підприємства захоче стати депутатом або депутатом міської ради і прийде до вас і скаже, шановні, голосуйте за мене, ви можете подивитися систему і сказати, шановний, чому я дуже не повинен голосувати за тебе, якщо ти погано провів закупівлю, якщо ти продавав майно компанії не прозоро. Ви зараз всі можете побачити, скільки коштує там списані вагони метрополітена. На жаль, ми не знаємо, хто і за які кошти купував такі вагони всі 25 років. Зараз ви можете це побачити. Ми надали право на інформацію, ми надали право на аналіз, ми надали право впливати і робити висновки. Я вважаю, що це дуже важливий здобуток системи. На жаль, ми не можемо зробити систему так, що коли ти погано писуєш лот або прописуєш під когось, система там автоматично формує підозру, направляє до суду, отримує рішення суду і каже, шановне, наступна ваша зупинка, Лук'яновський СІЗО, займіть ваші місця. На жаль, це неможливо. Провину повинна довозити не система. Система може надати інформацію. Є органи, які зобов'язані робити висновки щодо закупівель і або до продажів. І все, що ми могли здати, ми надати інформацію. Це дуже важливо. Ну, це дійсно, це надзвичайно важливо, тим паче те, що це може подивитися, може будь-хто. Власне, у нас є публічний звіт, зараз ви, шановні глядачі, побачите його на своїх екранах. Пані Катерино, хотілося почути ваші думки стосовно сюжету і думок наших експертів. Прошу, будь ласка. Ну, я погоджуюсь з паном Андрієм, що людям надали право на інформацію, подивитися, що відбувається. Зараз, наприклад, під хештегом «Грудневі жнива» зараз дуже багато публікується інформації, як різні державні органи роблять закупівлі нижче по рогу, там менше 200 тисяч, і вони роблять це спеціально, там 199-90, і щоб це було за іншою процедурою. І всім зараз це видно. Тобто, далі потім вже справа за активними людьми, які повинні за цим слідкувати, і щоб далі там правоохоронні органи не закривали на це очі. І пушити, щоб ці всі кейси не були загублені, щоб вони були за ними велися певні розслідування, якісь там, і ці всі люди, які виставляють такі кейси, ці державні органи, щоб їх там буквально фігурально кажучи, ставити в чорний блокнотик, щоб тобто відкритість, є ця прозорість. Далі вже, так як от і важливо децентралізації, дуже важливою є активність і висока участь громадян. Якщо ну, громадяни пасивні, то, звісно, ну, позитиви вони великою мірою нівелюються. Тому зазвичай і ми в своїй всіх діяльності, і в цьому проєкті, і в інших ми стимулюємо людей до дії, до того, що все ну, в руках активних громадян. Як я на початку зазначав про плани на 2018 рік, ще раз, шановні глядачі, нагадаю, що це повний розпродаж активів десятків банків банкрутів, запуск малої приватизації разом із Фондом державного майна України, заведення лотів Укрзалізниці, інших великих підприємств, а також приєднання до системи всіх областей країни. Власне, в цьому році більше як 15 було. Чому, власне, не були залучені всі області? Від чого це залежало? На зараз система знаходиться в пілоті. Для того, щоб приєднатися до системи, треба мати політичну волю та прийняти рішення виконавчими радами щодо використання системи. Або по малій приватизації, або по орендуванні майна, або по продажу майна. Дане рішення вже прийняв Кабінет міністрів України. На жаль, кожне місто саме вирішує, чи приєднатися система, чи ні. Окремо по Києву, на декілька днів тому,
Київрада прийняла рішення, що у 2018 році буде запроваджений пілотний проєкт з приватизації цього майна міста Києва через систему «Прозоро продаж». Я дуже вдячний голові комітету Леоніду Антоненко за роботу, яку проводить, всім демократичним силам Київради, що підтримали проєкт. Та ми вітаємо політичну волю мера Києва пана Кличка щодо малої приватизації через систему «Прозоро продаж». Це повернення міста. Що означає саме ось мала приватизація? Малою приватизацією, відповідно до нового закону України, приватизація означається об'єкти, що коштують до 250 мільйонів гривень. Всі інші об'єкти є великою приватизацією, це окремий порядок продажу. Всі об'єкти до 250 мільйонів будуть продавати на електронному майданчику. Ми вважаємо, що це можуть бути маленькі приміщення, маленькі земельні ділянки або маленькі державні підприємства, які повинні на електронних аукціонах купувати представники малого та середнього бізнесу, регіональні бізнеси. Ми вважаємо, що фонд державного майна в 2018 році буде відкрити продажі по кожної області України. І це дасть поштовх для розвитку бізнесу, збільшить плати податків та зайнятість населення. Угу. Щодо законопроекту «Купуй українське», наробив він галасу останнім часом. Багато було теж думок, хтось підтримує, хтось навпаки дуже жорстко критикує. Але менше з тим, багато хто каже, що це досить не дуже добрий в майбутньому буде для самої системи «Прозоро». Чому? І хотілося б почути ваші думки, будь ласка. Так, наша організація «Transparency International Україна» проти цього закону, тому що адже він є дискримінаційним, адже він виходить, що всі учасники торгів знаходяться в нерівних умовах, там різні вимоги ставляться, а це не сприяє конкуренції. І це суперечить різних там міжнародних зобов'язанням, які Україна на себе взяла. І завдяки, ми не вважаємо, що завдяки цьому закону може щось статися краще, краще можуть бути закупівлі. Тобто ми категорично проти цього закону, і ми хотіли б, щоб він був відмінений. Ну, власне, є і прихильники, і, знаєте, під таким чудовим гаслом «Купуй українське», «Підтримуй українське», власне, такі хочеться вірити, що саме це стане поштовхом до певного розвитку. Поштовхом, але ж це може загальмувати і зробити досягнення безпосередньо самого «Прозоро» кроком не вперед, а, можливо, навіть на кілька кроків назад. Я можу лише прокоментувати особисту точку зору щодо даного закону. Система є підзвітною для кожного громадянина України. Більше 90% переможців торгів «Прозоро» – це українські компанії. У нас досить маленький процент участі іноземних компаній на наших торгах. В системі досить багато чинників автоматизовані. Автоматизація вбирає корупцію. Наприклад, кожен учасник має право загрузити свої документи в електронному вигляді. Угу. Для того, щоб коли замовник їх буде відкривати, він не мог сказати: «Шановний, в тебе не було даної довідки». Дана довідка є загружена в систему. Всі бачать дану довідку. Коли народні обранці хочуть змінити систему шляхом наповнення довідок, це визиває здивування. Там ми просимо їх професійної дискусії до цього питання. До даної дискусії хоче приєднатися Київська школа економіки, Тимофій Милованов, який хоче на цифрах довести, що даний закон несе ризик. Ризик для українських підприємств також. Бо система зараз дійсно наповняє бюджет українських компаній, а не іноземних. Ми не бачимо в цьому ризику. Якщо є завдання збільшити виробництво в Україні, то, можливо, треба знайти інші шляхи, а не прямий вплив на систему «Прозоро». Угу. Залишається у нас менше 5 хвилин. Пані Катерино, які завдання на 2018 рік безпосередньо Transparency International Україна і стосовно співпраці безпосередньо з «Прозоро»? Прошу, будь ласка. Ми активно працюємо в регіонах, і ми хотіли б, щоб міста підвищили свою прозорість як мінімум 15 міст
із 100 найбільших підвищили свою прозорість. Зараз, до речі, зараз уже 10 із тих міст, які ми планували, уже вони потроху підвищили прозорість. Тобто, можливо, ми навіть збільшимо свої очікування. Ми хотіли б, щоб Прозоро продажі максимально поширилось по всій Україні, тому що я хочу підкреслити, що політична воля в цьому важить дуже багато. От, наприклад, один з останніх прикладів, коли радник мера Дрогобича був на одній з наших подій, яку ми організовували разом з ОБСЄ, і потім він дізнався на цій події про Прозоро продажі, і буквально там днів через 10 вони підписали декларацію про приєднання. Тобто політична воля дуже важлива. Про Прозоро ми будемо, звісно, боротися проти цього закону, і також наші пріоритети – це є, щоб був створений антикорупційний суд, ми дуже адвокатуємо його створення, ну і, власне, працюємо в напрямку того, щоб потроху поверталися активи Януковича. Угу. От, Андрію, стосовно планів на 2018 рік, прошу, будь ласка. Ми плануємо, що в січні місяці Верховна Рада прийме закон України про приватизацію, і це надасть змогу Фонду державного майна почати велику приватизацію об'єктів, які знаходяться в управлінні даного центрального органу виконавчої влади. Ми плануємо продаж активів фонду гарантування вкладів на 10 мільярдів та продаж інших об'єктів ще на 10 мільярдів. І система повинна зробити продажі на 20 мільярдів гривень. Ці кошти, які зможуть інвестувати українські інвестори і отримати активи, яким володіє держава, або взяти їх в оренду. І бажаємо, що всі області приєднаються до проєкту і будуть публічними, підзвітними та прозорими. І я дуже маю велику надію, що Київ, так як в Прозоро закупівлях, він один з перших приєднався до системи, буде на першому місці в проєкті «Прозоро серед міст». Стосовно приватизації, тому що коли переважна більшість громадян чують приватизація, ну, певне таке нехороший відтінок має це слово, на жаль, в Україні, так, пов'язаний, звичайно, з минулим. Наскільки тут важливо і пояснювати, насамперед, людям, що означає, адже якщо буде приватизовувати те чи інше підприємство, роз'яснювальна робота, чому, як, за яких умов, вона ж теж обов'язково має бути. Так, це важливо. Важливо, щоб люди зрозуміли, що головна людина в нашій країні, я вважаю, є підприємець. Це підприємець, який проактивний, який сплачує податки, який залучає робочі місця. Останній успішний кейс приватизації в Україні є «Криворожсталь», яка досить сильно змінилася і стала потужнішою після приватизації, коли залучили великого стратегічного об'єкту. Наприклад, остання новина – українське підприємство «Криворожсталь», платник українських податків, виробляє нові вид арматури голубої, які перевалюються через український порт і прямує в вимірати для будівництва великих будинків. Це шлях, який проробила Україна. І ми вважаємо, що найкращим власником об'єкту є не держава, а є прозорий чесний бізнес, який дасть найбільшу ціну. Відповідно, виклики перед бюджетом стають досить великі. Нам треба видавати борги, нам треба працювати прозоро. І ми вважаємо, що приватизація дуже важлива. Дуже важливо, це не те, що держава щось втратить. Держава зараз втрачає дуже багато коштів, коли управляє підприємствами. Це корупція, це проблеми. Ми бажаємо, що зміни, які пропонує Верховна Рада та Кабінет міністрів, треба підтримати кожному громадянину України. Дякую вам за участь у програмі. Спасибі, що знайшли час. Глядачам нагадаю, що гостями студії були Андрій Мотоволовець, виконавчий директор проєкту «Прозоро Сейл», та Катерина Цибенко, керівник напрямку «Прозорі міста» Transparency International Україна. Отже, який район у столиці визнано найкримінальнішим, та які прогнози синоптиків на вихідні? Про це не тільки дивіться в нашому огляді. Лише за один день, п'ятниці, 22 грудня, у Києві від падіння бурульок з дахів постраждало 9 людей. А від початку погіршення погодних умов травмувалося вже 12. Серед них, повідомляли у Департаменті охорони здоров'я КМДА, одна дитина. Її доправили до лікарні «Охматдит».
Тим часом синоптики попереджають киян про шквальні вітри. До кінця доби сьогодні та завтра прогнозують посилення вітру до 15-20 метрів за секунду. Погіршення погодних умов у Києві почалося 18 грудня. Тоді випало близько третини місячної норми опадів. Снігові заметілі та ожелець спричинили затори на автошляхах та ускладнили пересування тротуарами. Поліція назвала найкримінальніший район Києва. Ним виявився Деснянський, де станом на кінець листопада скоєно майже 10 тисяч правопорушень. Найменш кримінальний – 2,5 тисячі злочинів – Подільський район. Найтяжчими злочинами, вбивствами, зґвалтуваннями, тяжкими тілесними ушкодженнями відзначилися лівобережні райони, а кишенькових крадіжок найбільше у метрополітені. 24 грудня закінчується трирічний термін, на який КМДА і «Київхліб» уклали угоду про соціальні ціни на три види хліба у 150 фірмових кіосках підприємства. Столичні пекарі заспокоюють киян і радять не скуповуватися наперед, бо якраз тривають переговори про нові ціни на хліб. Упродовж усіх новорічних свят так звані соціальні види продаватимуть за старими цінами, незмінними із серпня 2014 року. Що ж, на цю хвилину я з вами прощаюся. Ми зустрінемося у вівторок о 19:00. Гарних вихідних, до зустрічі.